Прокурор знов не з'явився на судове засідання у справі Сергія Довженкова та Євгена Мефьодова. Миколаєві презентував проєкт «Культурний розвиток громад». Доброго ранку, в ефірі новини на Йо Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. На судове засідання у справі Сергія Довженкова та Євгена Мефьодова, яких звинувачують у сепаратизмі, не з'явились прокурор та один з підсудних. Засідання вдруге перенесли. Обвинувачуваний Сергій Довженков запізнився на судове засідання. Чим на півгодини запізнилися у судове засідання? В зв'язку з складною дорожньо-транспортною ситуацією. Останнє, по-перше, і останнє попередження робить вам суд бути признано як ніяк вашого судове засідання. Зрозуміло? Да. Завчасно призначений час. Вам відомо сьогодні було, коли було призначено? Так, да, на 10:30. У 10 годин 30 хвилин ви повинні бути в центральній залі. Зрозуміло? Проходьте, будь ласка. Суддя Катерина Лагода зачитала клопотання. Судове засідання призначено на 10 годину 30 хвилин 2 вересня 2019 року. У зв'язку з неможливістю участі прокурора в судовому засіданні прошу відкласти його на іншу дату. Підпис. Суд заслухав сторону захисту. Я прошу суд апелювати на ніяку, уже вторую, фактично ніяку прокурора. Є група прокурорів. Он не один выступил. У нас второе судебное заседание фактически сводится за его нет. Поэтому я прошу суд уведомить Генеральную прокуратуру о том, что я в ближайшем образом исполняю свои полномочия прокурора. Суддя Катерина Лагода зачитала рішення. У зв'язку з вимогами Кримінального процесуального кодексу України суд позбавлено можливості проводити судове засідання у зв'язку з заявою прокурора та обвинуваченого Мефьодова його захисника Рибіна. Разом із тим суд вважає за необхідне на теперішній час направити лист прокурору Одеської області щодо забезпечення участі у судовому засіданні для підтримання державного обвинувачення прокурора, який має повноваження у вказаному кримінальному провадженні. Оскільки вказані судові засідання, які призначалися до середини вересня, були зазначені і узгоджені разом із стороною обвинувачення. У зв'язку з цим сьогодні суд оголошує перерву у зв'язку з ніякою прокурора судового засідання до визначеної дати 5 вересня 2019 року до 11 години. Підсудний Сергій Довженков говорить, незадоволений неявкою прокурора. Просили суд обратитися до генпрокурора. Просили суд звернутися до генпрокурора, але вона звільнила частково та звернеться до обласної прокуратури для реагування. Ми звернулися за коментарем до прес-секретарки прокуратури Одеської області Інни Верби. Вона повідомила, ситуацію не коментуватимуть. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. В Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці відбулася презентація проєкту «Культурний розвиток громад». Його розроблено спільно з Асоціацією сільських, селищних рад та об'єднаних громад України, Сумським обласним науково-методичним центром культури та мистецтв. Фінансується проєкт Українським культурним фондом. На презентацію прийшло 28 людей. Ще семеро спостерігали за нею в режимі онлайн. Для чого цей проект? Для того, щоб навчити громади, які є членами асоціації, які не є членами асоціації, всі бажаючі, всі зацікавлені, навчити правильно виробляти ідеї, правильно їх формувати і правильно оформлювати проекти, які матимуть змогу бути конкурентоздатними та вигравати фінансування від Українського культурного фонду. Світлана Уварова – фахівець з розвитку громади відділу освіти, культури, молоді та спорту Воскресенської селищної ради Вітовського району Миколаївської області. Жінка говорить, ідеї, щоб розвивати свою місцевість, є. У нашій громаді є село Пересадівка, на території якого збереглися речі і місця, які дійшли до нас з давніх часів. І ми хочемо їх зробити сучасними, на цьому розвивати туристичний і історичний напрямок і заробляти гроші для нашої громади. Сергій Дубський приїхав до Миколаєва із села Прилиманське Овідіопольського району Одеської області. Там працює директором будинку культури. На зустрічі представляє Авангардівську селищно об'єднану територіальну громаду. Говорить, участь в проєкті хоче взяти, щоб розробити конкурентно спроможний проєкт, який в подальшому дасть можливість популяризувати свій край та привабити туристів. Ми вирішили до Дня Покрови і Дня козацтва 14 жовтня провести не просто захід до Дня козацтва і покрови, а провести фестиваль, який так і називається «Татарка-фест».
Ми хочемо ці всі території, які є якби історичними, привести їх в якийсь благоустрій і навколо цього зробити туристичну карту. Миколаїв – це третє місто, де відбулася презентація проєкту «Культурний розвиток громад». Ми зараз їздимо по Україні, аби сповістити, що до 10 вересня люди мають зареєструватися на участь в цьому проєкті. Надалі, після цих інформаційних зустрічей, вони оформлюють заявку і йдуть додому із домашнім завданням думати над культурними ідеями, над тими ідеями, які вони захочуть реалізувати в проєктах. Кожна громада може і має подати по 3 проекти. Надалі будуть тренінги, надалі будуть зустрічі з тими, хто вже виграв гранти, хто таким чином вже розвиває культуру, хто вміє писати гранти, хто вміє бюджетувати, хто вміє навчити абсолютно всьому поетапно. Станом на 2 вересня подано 80 заявок на участь в проєкті. Зробити це можна до 10 вересня. Протягом тижня проєкт презентують ще в 2 містах України – в Сумах та Житомирі. До 5 листопада учасники працюватимуть над своїми роботами. Готові роботи зможуть подати на конкурс до Українського культурного фонду тощо. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Наступний випуск новин вже о 8:00, тож до зустрічі за півгодини, а я передаю слово у студію «Нового дня» ведучій Ірині Федоровській, тож не примикайтесь.